всіх спів... І сягаю на вірність України, зав'яжу усіма своїми діями боронити суверенітет і незалежність України. Зубанова Володимира Олександровича. Присягаю на вірність Україні, зобов'язуюсь усіма своїми діями боронити суверенітет і незалежність України, дбати про благо вітчизни та народу. Присягаю додержуватися Конституції України та законів України, виконувати свої обов'язки в інтересах усіх співвітчизників. Для складення присяги на трибу запрошую народного депутата України Фоміна Олександра Вікторовича. Присягаю на вірність Україні. Зобов'язуюсь усіма своїми діями боронити суверенітет і незалежність України, дбати про благо вітчизни і добробут українського народу. Присягаю додержуватись Конституції України та законів України, виконувати свої обов'язки в інтересах усіх співвітчизників. Шановні народні депутати, таким чином народні депутати України склали присягу, набули повноправного статусу, а саме Демчишин Василь Васильович, Муца Орес Павлович, Романюк Микола Прокопович, Цюрка Петро Іванович, Гусаров Сергій Миколаєвич, Васютін Сергій Іванович, Єгоров Олександр Миколаєвич, Столар Вадим Михайлович, Ковалевська Юлія Сергіївна. В каналі «Економічні новини компаній та ринків». Корисна інформація для всіх учасників економічного процесу у програмі «Бізнес-час».